Всім привіт! Всіх вітаю з Днем Захисника України і Святом Покрови. І саме сьогодні почалося дистанційне навчання. Тобто завтра вже учні не підуть до школи, а будуть займатися дистанційно. І я це відео знімаю, тому що вже наболіло. По телевізору і на папері це виглядає дуже красиво, а в реальності це виглядає зовсім некрасиво. Отже, фраза «дистанційне навчання». Виглядає красиво, тому що не потрібно йти до школи, можна виспатися, можна піти вчителю не йти на роботу і не потрібно йому заробітну плату за це платити. Але в реальності це виглядає зовсім по-іншому. Отже, зараз звучить така інформація, що хочуть не доплачувати 50% тим вчителям, в яких уроки не синхронні. Тобто синхронний – це в Zoom-і або в іншому такому засобі телеконференції ви проводите урок. І на цьому урокі повинно бути більше 50% учнів. Отже, розглянемо ось таку ситуацію. Наприклад, у нас школа. От ми взяли 8 класів, в кожному класі різна кількість учнів. З цих учнів хтось прокинеться, мабуть, о 12-й, потім буде займатися своїми справами, можливо, щось по дому допомагати, можливо, тому що батькам також потрібно працювати дистанційно, де б вони не працювали. І є маленькі діти, і інколи стає неможливим. І вже на вечір вони прокинуться і стануть працювати дистанційно. Тому для них підходить асинхронна система. Далі, у більшості з них немає інтернета. Якщо він і є, то він наскільки слабкий, що ви намагаєтесь відкрити Viber вашому, той, хто вам надіслав листа, у нього відмічає, що ви прочитали його, але воно у вас не завантажилось, ви навіть текст не прочитали. І ситуація така, що ці люди лізуть десь на горище, на драбини, на стовби, щоб зловити хоч якийсь інтернет. І просяться одне до одного в гості на інтернет. А там сидять учні, працюють дистанційно, в інших класах, батьки працюють дистанційно. І вони не приймуть їх до себе. Далі, багато є учнів, це я говорю про сільську місцевість саме. Багато учнів не навчаються. Вони не навчаються, тому що в них бабуся не навчалася, в них батьки не навчалися, вони займаються сугубо сільським господарством, свині, корови і так далі. І тому ці діти на дистанційному навчанні, вони постійно допомагають. І так як вони не навчаються в школі, дистанційно вони тим паче не будуть навчатися. І є відсоток дітей, в яких взагалі немає ніяких гаджетів. Тобто є такі ситуації, що навіть кнопочного телефону мобільного немає в сім'ї. Тобто це реалії. З Києва це не видно. На папері все виглядає дуже красиво. А от я не спорю, багато є шкіл у містах, які відповідають всім вимогам і в плані школи, і в плані оснащеності дітей працювати дистанційно. Але сім'ї не готові працювати повністю дистанційно. Це коли тато, мама і діти працюють одночасно дистанційно в одній квартирі. І ось у нас жовтим ми бачимо тих дітей, що залишилося. Тобто з 55 чоловік, 15 чоловік прокинуться ввечері для синхронного навчання. І надішлють перші роботи о 21.00, а вчитель завтра повинен їх виставити. 19 чоловік, якщо мають інтернет, то швидкість його не дозволяє інколи навіть повідомлення в Viber відкрити. 5 чоловік не хочуть взагалі навчатися. 7 чоловік не мають комп'ютерної техніки. І що в нас виходить? Із 55 чоловік 9 тільки будуть навчатися. І в цих 9 також будуть форс-мажори. Або немає сьогодні інтернету, або потрібно із меншою дитиною посидіти, або. Це життя, і цих або дуже багато. І якщо ви вдома, то перш за все ви займаєтесь сім'єю, а не дистанційним навчанням. І взагалі навчання.
Коли учень приходить в школу, він навчається з іншими учнями. І той, що не хоче вчитися, він не знає, чи він хоче, чи він не хоче. І він в колективі починає трішки вчитися з іншими учнями. Тобто соціум дуже велику роль відіграє. І виходить, що наші будуть діти, наступне покоління, неосвічене, буде боятися соціуму, буде ліниве і так далі. Тепер щодо графіка вчителя. Багато кричать: о, вчитель вдома, потрібно 50% забрати у них зарплати. В реальній ситуації вчитель постійно, коли приходить додому, він пише конспект. Кожного дня, хочеш ти не хочеш, у тебе повинен бути конспект на всі уроки. От щоб так підрахувати приблизно, от припустимо, учителя 20 уроків в тиждень. Один урок в тиждень за рік – це 35 годин. Тобто 35 помножити на 20 – це 70, 700 конспектів приблизно потрібно вчителю зробити на рік. Тобто він робить їх кожен день. Так, десь щось купляють вчителі вже журналом готовим, але вони повинні опрацювати. І видно, щоб було поправки в цьому конспекті. Ну, це все таке, що ми робимо постійно, те, що відбувається за кулісою чи десь там поза кадром. Тобто хтось знає про це, хтось не знає. В плані здоров'я. Якщо 10 років стаж пропрацював у школі, здоров'я дуже відчувається, особливо навантаження на головний мозок. І тепер конкретно про викладання. Вчитель вдома конспекти, він робив, робить і буде робити. Він прийшов додому, наприклад, зробив конспект і все, він займається своєю сім'єю. Хоча інші професії прийшли додому і нічим не займаються. Ну, бухгалтер може там ще якісь розрахунки вести. На урок прийшов вчитель. Якщо вчителя досвід гарний, він будь-яку тему навмання може витягнути, не готуючись, і провести цей урок сугубо із крейдою, дошкою і, так би мовити, своїм язиком. Якщо це дистанційне навчання, що відбувається? Вчитель встає о 5-й годині, щоб перевірити якісь роботи. О 7-й він збирається на роботу, тому що вимога їхати на роботу. По дорозі він розвозить учням по сільській місцевості власним транспортом, розвозить надруковані завдання, тому що в більшості, ми тільки що дивилися на схему, немає можливості їх отримати через інтернет. Далі, з 8.00 до 14.00 вчитель не займається дистанційним навчанням, тому що в школі техніка сучасна тільки в НУШ, це перший, другий, третій клас. А за СУШ, стару українську школу, просто забули. І в кабінетах, якщо й стоять комп'ютери, це 50% кабінетів, то це старі комп'ютери з Windows XP 2006 року. На ньому можна працювати, да, деякі матеріали готувати, але з інтернетом неможливо. Тобто попробуйте на Windows XP скачати сучасний браузер, Chrome, Mozilla або Opera і встановити. У вас нічого не вийде, вам потрібно шукати стару версію, останню, яка йшла до цієї операційної системи. Тобто про Google Classroom, про Google Диск, можемо і не говорити. Тому вчитель займається документацією. Документація, вона завжди є. Це ти документацію пишеш на перерві, перед уроками, після уроків, між уроками. Тобто, коли є вільний час, ти постійно пишеш. Тобто, з 8 до 14 якраз підтягуємо цю роботу. Далі їдемо додому і знову розвозимо те, що додали інші вчителі. Тобто, зазвичай це класні керівники розвозять. Така безкоштовна функція нової пошти. Нової української пошти. Так, в 15.00 він добереться додому. Тобто, якщо навіть йому 20 хвилин, він буде годину їхати, тому що він кожному буде завозити і буде вислухувати, що батьки не можуть, батьки не знають, батьки не бачать і так далі. Тому що, так, звісно, більшість батьків в такій ситуації, що повинні заробляти гроші, щоб прокормитися. І нема коли їм займатися дітьми. Така ситуація у нас по селам всім в Україні. Тобто навіть не по
селищам міського типу, а по селам. І навіть в опорних школах половина сімей не готові до дистанційного навчання. Приїхав вчитель додому, приготував собі щось своїй сім'ї в сільській місцевості. Це пішов попорався, тому що гуси кричать, качки кричать, свині кричать, корови кричать і так далі. Далі. Він із 16.00, тобто 15 хвилин, перекусив бігом і побіг. З 16 і до вечора він сидить в інтернеті. Потім пішов. Тобто в інтернеті це робить матеріали для дистанційного навчання, закидає в класрум чи в кого, як, яку платформу вибрали. З 21.00 до 23.00 учні прокидаються і починають здавати роботи. Починають задавати питання, тому що цілий день не було можливості. І от згідно графіку, говорять, згідно розкладу працювати. От вам і згідно розкладу. Тобто відкриваєш Viber, а там 1225 фотографій у вас в телефоні. Якщо телефон дозволяє, то добре. А інколи в декого телефон взагалі відмовляється працювати. Ти видаляєш ці 1225, і через годину у тебе 2000 фотографій. Тобто, наприклад, вчитель працює 2-11 клас. Тобто він в чатах Viber всіх класів. Тому із-за цього слід переходити на платформи Classroom і так далі, щоб не було ось такого навантаження. І з 23.00 до 5.00, ну, можна так сказати, до 7.00 ранку, вчитель шукає час, щоб перевірити роботи. Тобто це стандартний такий графік вчителя під час дистанційного навчання. Тобто сім'ї і вільному особистому життю немає взагалі часу. Помимо того, потрібно здати аналіз, скільки учнів охоплено навчанням дистанційним, скільки учнів мають гаджети, скільки інтернет і так далі. Потрібно зробити виховну роботу, проробити, розкидати також десь у Viber або на інші платформи якісь. Підготувати матеріали, конспекти і так далі, щоб відзвітувати, що він не гуляв, сидячи вдома або на роботі. І кожні 5-10 хвилин дзвоне хтось із батьків консультується, тому що десь комусь непонятно. От реалії дистанційного навчання, про які потрібно задуматись. Тому синхронне навчання, воно може включатись інколи, а асинхронне, воно повинно бути постійно. І в асинхронному інколи повинно траплятися синхронне. Тобто вчитель може не вести урок, він може записати відео і кинути це відео. І кожен, хто коли прокинувся, хто коли прийшов з роботи, може переглянути. І ось тепер скажіть, потрібно забрати в учителя ті 50%, чи потрібно навпаки додати? І ще хочу поставити таку ситуацію. Люди, чоловік та дружина, мають 3 дітей шкільного віку. Чоловік та дружина працює в школі. В них в усіх одночасно уроки. Квартира двохкімнатна. І от подивіться, яка може вийти ситуація, якщо вони одночасно будуть вести урок в квартирі. Таких сімей дуже багато. І в них хочуть забрати зарплату. Ми бачимо, як кишеньовий сайт. І так, перший крок, нам потрібно показати область друку. Що зараз я хочу показати, адже посилання, як копіюється посилання. Те, що нам потрібно. Ось у мене шматок посилання, я беру його копіюю. Звичайний м'ятальник, це може бути копіювання в область, вкладку додаткову, або перехід за ось, ми показали, що ми будемо. І далі, орієнтація зберігати, як у нас стоїть символи замінюємо, виходити із просто. На цьому, гадаю, все. Коротко ось так про дистанційне навчання в сільській місцевості. І не тільки в сільській місцевості, гадаю. Гадаю, я нікого не образив. Пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте, тому що мені цікаво, чи це дійсно по всім селам так тільки, чи це і в містах так.
Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.